Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завів ТАФ Руслан Іванчук, голова громадської політичної організації «Правий сектор Рівненщини», та Михайло Степчук, керівник штабу національного визвольного руху «Правий сектор». Я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Власне, перше питання. З чого почався ваш шлях в правому секторі і як ви себе бачили в цьому русі, що хотіли зробити? Ну, особисто я, будучи капеланом, пройшовши вишкіл капеланський, пройшовши навчання, рукоположення, ходив по мірі можливості добровольцем, прислужувався народу і зустрів таких поважних людей, як в правому секторі, які так само, як і я, являються добровольцями, так само, як і я, вислужуються перед народом, допомагають, розбудовують, несуть таку дуже активну участь в створенні громади. Ну, так, а як давно це було? Пасує. Ну, я рік, зовсім молодий. Михайло, теж питання до вас. Ну, ми починали ще нашу боротьбу з покійним Олександром Музичком. В другій структурі політичній, правда, але це було в 86-му році. І коли настав час майданівських подій, ми, особисто Олександр Покійний і Олександр Музичко, що всі політичні національно-визвольні рухи, які були на Рівненщині, було вирішено, переходять під правий сектор. Цей з'їзд був одразу проведений після подій на Майдані, і всі політичні структури, такі як УНА, УНСО і всі остальні, перейшли в правий сектор. Ну, бачите, на даний час вони там трошки розділилися, відійшли, не зрозуміло по яких причинах, але це все почалося в правому секторі, це з Майдана, коли ще сьогоднішнього, якщо ми знаємо, що Микола Карпюк, який сьогодні сидить в казематах Москви, я з ним зустрівся особисто на самих подіях, а подіях Майдану і було рішення прийнято проводом УНА-УНСО, що УНА-УНСО вливається в ряди правого сектора і починає національну визвольну боротьбу в правому секторі. Так, було рішення прийнято на самому Майдані, з'їзд проходив теж на Майдані в отель «Дніпро». І рішення було, значить, початок моєї діяльності в правому секторі починається із майданівських подій. А якщо говорити за теперішню діяльність, не так вже давно Дмитро Ярош покинув ряди правого сектору. Чому, власне, не пішли за Дмитром Ярошем? Ну, слухайте, от питання, ви самі собі дали відповідь. Чому ми не пішли за Дмитром Ярошем? Національно-визвольний рух «Правий сектор» – це не одна особа, яка хоче там собі пошити лампаси і рисуватися на політичному ласті. Національно-визвольний рух, то він називається, що рішення проводу. В провід ходять, наприклад, представники Рівенщини, Київщини, всієї України. І провід вирішує, там, як діяти надалі. Якщо хтось собі хоче особисто, ми бачимо сьогодні по політиці, якщо взяти, то бачимо блок Порошенка, блок Юлії Тимошенко. Що це таке? Це лідери, які просто-напросто партії особистих інтересів. Більш нічого я не бачу. Правий сектор цим шляхом не пішов, тому що є провід. Провід вирішує, що ми будемо надалі робити. І рішення проводу є доцільніше до виконання всіх обласних, республіканських і організацій, які є в правому секторі. На всеукраїнському рівні, яким зараз шляхом іде правий сектор? І, власне, чи співпрацюєте ви з іншими політичними силами чи громадськими організаціями? Так, співпрацюємо. Всіма здоровомислячими течіями, політичними структурами ми співпрацюємо. І це навіть такого немає. Вчора, наприклад, до нас звернулися люди з організації ОУН, вони хочуть підтримують наші дії, підтримують повністю, і ми не проти. Наприклад, я кажу, сьогодні ми бачимо в спільних діях будь-яких других політичних структур, які йдуть на благо України, ми будемо підтримувати. Але ми ніколи не будемо підтримувати тих людей, які просто-напросто бачать будь-які політичні сили, свої особисті інтереси. Ми з ними співпрацювати не будемо і не хочемо.
Повернусь до першої частини мого питання. Шлях загальновсеукраїнський правого сектору, який, на що він націлений зараз? Націлений створення української самостійної соборної держави. Наприклад, якщо сьогодні ще ми візьмемо по будь-яких політичних і будь-яких там навіть державотворчих процесів, я не бачу сьогодні, що йде державотворення, наприклад, особисто. Ми сьогодні бачимо, як питання по Рівненській області, це бурштинове питання, ми бачимо по вивозу лісу, ми бачимо сьогодні, що твориться на Сході. Особисто я із квітня 2014 року знаходився на передовій. Ми все бачили на своїх очах, як здається, територія України. Хоч тоді, бачите, сьогодні до добровольців відносяться зовсім по-другому. На той час, 2014 році, в квітні, окремо добровольчих батальйонів, збройних сил таких навіть не існувало. Ми коли приїжджали, наприклад, я особисто став по Старобайшу Амбросівка, то із одних бригад було 80 одиниць техніки, а обслуговуючого персоналу було 15 чоловік. Коли ми приїхали з групою для підтримки Збройних сил України, то люди там здивувалися, що як ви там... Сама реформація, наприклад, вона не йшла це. А правий сектор сьогодні, наприклад, стоїть на тому, на створенні нової, новітньої української армії. Не такої, що, знаєте, що сьогодні, як ми бачимо тут, через воєнкомати, через все, він не хоче воювати. Навіть такі випадки були, що він навіть відмовляється брати зброю там, і все остальне. А сподобається, наприклад, контрактна служба, яка сьогодні проводиться, вже якісь виплати більш-менш це. Но на війні повинен воювати воїн. Ми родили воїнів, наприклад, такі, які не мали, навіть не знали, як тримати зброю в руках. Прийшовши на передову, він навчання разом поєднувалося з бойовими діями. То деякі люди мені говорили, що я ж родився воїном, я не родився інженером, там, медиком чи таксистом. Я родився воїном, і це мені пасує. Ну, другі особи, які там приходили, вони казали, що я не можу воювати, я не можу це, я не створений для цього. І серед 2 мільйонів, я думаю, що там уже, звісно, менше, ми можемо вибрати потужну контрактну армію, які професійно відчувають, що вони родилися воїнами. Ну, а другі там і комерсанти, всі остальні, які навіть такі, треба вибирати в цьому. Шлях державотворення, як ви зазначили, передбачаєте, що правий сектор піде в політику? От так. Якщо говорити за майбутні вибори, там місцеві, парламентські вибори. Останні, які були вибори, у нас і місцеві, і парламентські, і правий сектор участі не приймав. Це було рішення проводу. Ми вже шкодуємо, що ми не взяли участь. Ми на піку популярності завжди тоді якраз були. Ми шкодуємо, що ми не взяли участь в цих виборах. Но наше рішення було теж оправдане. Ми відмовилися брати участь в цих виборах, тому що була наржорстока, це подія Іловайська, коли генерали не знали, що робити там. Це події Савур-Могили, це події, які проходили Дебальцево, все остальне. Ми не могли відтягнути сили своїх патріотів, хлопців, назад з передової, для того, щоб зайнятися виборами. Якщо як ми можемо займатися виборами, коли ворог стоїть на нашій території? Власне, зараз бійці правого сектору, я так розумію, перебувають на Сході. Як з забезпеченням? Дякуючи волонтерам. Сьогодні, наприклад, кожен громадянин України знає, що добровольчий український корпус не фінансується не з боку держави. Хоч замічу, закон про добровольчий український корпус поданий ще у 2014 році. Добровольчі батальйони для того, щоб створити і територіальні, і будь-які ті не було. Ми подали до Верховної Ради. Но до сих пір ми не знаємо, чи вони хочуть його розглядати, чи не хочуть. Це батальйони, які би забезпечували, наприклад, і передову, і в тому числі забезпечували порядок всередині. Ми, коли повертаються наші хлопці з передової, ми, наприклад, підтримуємо громадський порядок в місті. Наприклад, у нас особисто в Костополі ми чергували в таких подіях після Майдану, проводили чергування по місту. Ми проводили чергування, наприклад, виїзна група у нас була, яка виїжджала на підтримку прикордонникам півночі. Ну, а в сьогоднішньому часі, ви зрозумієте, поліція, як би вона не називалася, якісь там у нас на території бурштинних північних районах гинуть люди,
ніхто на це не звертає. Там, якщо повернутися, наприклад, особисто до кожного громадянина, він скаже, чи ви забезпечені своїм безпекою, чи ви маєте війну. Вам кожен відповість – ні. Міліція, від зміни, наприклад, поліції на міліції нічого не міняється, поки ми не поміняємо душу того самого, як він буде споглядати на це. Ну і ми надіємося, звісно, що буде все воно йти добре, але чим треба, ми допоможемо. Руслане, хочу трошки поговорити про роботу на місці. Ви голова громадсько-політичної партії. Я так розумію, що таке формулювання передбачає вашу і громадську роботу, і в той же час політичну діяльність? Так є. Я хоч мій побратим правильно замітив, що державоутворення йде трошки в резонанс цій структурі держави, що зараз існує. Правий сектор направлений на те, щоб державу керував народ, в першу чергу, українці. Вибачте, воно не нацизм, ну такий якби націоналізм мудрий, що Україна має бути для українців, сугубо для українців. Людина, яка з іншої нації чи з іншої країни приїхала до нас і хоче з нами жити, і хоче з нами якби сосуществувати, вона має бути українцем. Тоді вона буде любити цей край, любити цю землю, як не бізнес-земля, любити своїх побратимів. Ну, в такому плані. Що я хочу сказати насчет Яроша, ви там дали запитання, добавлю до слів побратима, що українці спокон віків були вільним народом. Ми називаємо себе синами Бога живого, не називаємо себе рабами Божими, як є випадки. Сини Божі не мають у себе царя. У нас цареутворення не має бути. Була помилка з Ярошем, і на місцях тут були такі поважні люди, які взяли на себе якби чин царський. Ну, ковалі тут були такі. У нас такого немає. У нас буде братство, буде країна для українців, сугубо для українців. Без царя буде громада, яка буде вирішувати всі загальні питання, які потреби будуть розглядатися. Ну так, як провід бачиться в двох палатах, так як є в поважних країнах, де громада входить в державу утворення. Ну от, так як зараз перша фаза цих речей проходить в громадах. Оці, що громади будуть керувати, з кожної громади буде представник представляти область, і з кожного представництва області буде всеукраїнський такий, якби, дійсно рішучий орган. Ну, так, в такому плані. Власне, як було зазначено, після загибелі Олександра Музичка місцевий правий сектор, можна сказати, розпорошився на різні організації, які, ну, якби раніше входили в нього. Чи співпрацюєте ви зараз з цими організаціями, чи ні? Ну, останній час дуже тісно співпрацюємо. Кожен розуміє, що сам в полі не воїн. Іде і злагодження, і бесіди, і по бізнес таким проектам, там, щоб хлопці мають виживати, має бути воїна тил закритий, де не буде потреб, клянчить там волонтерів випрашувати щось, а дійсно будь гордим воїном і не бояться і загинуть, і не бояться таких інших остальних речей таких. Дуже багато людей звертається, і ми так само шукаємо, з усіх сторін шукаємо, раді співпрацювати, кроме чорта, з усіма. Ми вже говорили за такий загальнонаціональний напрям роботи, це державотворення. Кожний регіон України, він має якусь свою особливість. Мабуть, Рівненщина, ну, принаймні останнім часом, вже прославилась бурштином. Чи є у вас якісь ідеї? От, ну, дуже багато всього говорять, проте на практиці. Що можна зробити так, аби, ну, Рівненщина була в хорошому світлі, якби представлена бурштином? Ну, має бути законне добування бурштина. І законне деревообробна промисловість тут введена. Можливо, на перших етапах навіть закордонна. Але далі це все має бути націоналізуватися, це має бути ці всі
корисні копалини, які тут знаходяться, вони всі мають належати громаді, не Поліссю сугубо, а всій Україні, всій, навіть якщо у нас в області, то всі наші області. Це наші, якби, наші тили. А ви зараз керуєте цілою громадською політичною партією всієї області. Тезисно, от, напрямки руху, чим от зараз ви займаєтесь і ваші побратими? Ну, розбудовою організації. От саме цим, що звертаються так само мудрі люди, ну я не назву себе супермудрим, ну і мене Бог веде, і я розумію, що тільки налагодження з такими самими організаціями, як ми, співпраці, є мудріші люди, є розумніші люди, які підказують, направляють, допомагають. Ну, так от так розбудовуємося. В вигляді там вишколи проводимо загальні, так само поїхати на бойові дії, вже їдемо не кожен сам по собі, шукаючи собі слави. Ну, так, так виглядало воно. Насправді, що от від якоїсь організації їдеться, і там прапори тільки тієї організації, волонтери допомагають тільки тим батальйонам. У нас зараз такого розмежування немає. Якщо ти українець, якщо ти націоналіст, ложиш душу свою за ближніх своїх, немає розрізнення ніякого. Якби так. В усіх районах є осередки місцеві зараз? Ні, не всіх. Є... Основна кількість районів – це прихильники. Вони, є такі райони, які ще не оприділилися після цього, як би так сказати, слово «предательство» не будемо якби, застосовувати. Непорозуміння. Непорозуміння, так. Да. Ще не можуть оговтатися від такого непорозуміння з боку керівництва. Ну, якби охолола любов, перша любов, якби так сказати, по біблійному. А є потужні райони, є Нітішин наш осередок, який нам симпатизує тим, що ми близько і допомагає нас при случаї якихось потреби допомоги. Ми звертаємося оперативно до них, приїжджаємо, вони приїжджають до нас, там поважний мер города. Дасть Бог, і в нас буде такий мер города, який буде переживати і сопереживати громаді, справжній громаді міста. Питання, мабуть, більше до Михайла. Чи є, були, можливо, люди, які, ну, просто там, наприклад, під брендом правого сектора, там, з шевроном правого сектора, там, робили якісь свої протиправні дії, речі? І як ви таких людей виявляєте? Можливо, там ще на рівні співбесіди, і чи от проводити чистки своїх рядів? Ну, особисто були такі випадки. Під брендом правого сектора вичвірялися такі... Ми... У нас є служби, які займаються цими людьми. Ми їх виявляємо, караємо в деякій мірі. Виправляємо став на шлях істини. Якщо він не хоче ставати, приходиться інколи другими методами впливати на них. Да, хоча це дуже боляче виглядає насправді. То, що та людина, ну, допустим, тут, на місцях, там десь блокировка якоїсь машини, десь там блокировка якоїсь фури з лісом, це одні речі. А коли були бойові дії, коли пораненого побратима витягується з лінії обстрілу, а на завтрашній день той самий побратим оказується або аватаром, або каніфольщиком, дуже больно зривати з нього нашивки і визнавати, що він вже якби чужий. Ну, це помилка людини. Є, дається, в першу чергу, ще можливість людині одуматися. Ми йдемо шляхом Ісуса Христа, ми їм прощаємо. Але допереду часу, якщо він зрозуміє це. Да, все українське має бути, ми маємо поміняти всі посвідчення, всі нашивки. То, що так склалося, що люди не хочуть здавати. Бренд правого сектора діє. Під не знаючи людину без правого сектора, вони не зможуть робити те, що вони там собі заточилися. Є спокуса велика.
збагачення. Ми зараз от говорили за окремих людей, теоретичних. Якщо говорити за політичні сили, чи звертаються до вас, наприклад, там якісь політичні сили з такими от пропозиціями, там підіть, нас там підтримайте, або там постійте з нашими прапорами, або йдіть, от ми хочемо там щось зробити, а ви нам поможіть. Якщо є доцільність, наприклад, там є національна ідея, то я ж вже перед цим вам говорив, то ми будемо підтримувати будь-які політичні сили, які є сьогодні, там якщо є здравий смисл в цьому всьому. Якщо вони просто-напросто йдуть і раді своїх інтересів та хочуть використати національно-визвольний рух, правий сектор, вибачте, вони не по адресу попадають. Ми їм одразу це пояснюємо і розказуємо. От якщо людина хоче влитися в ваші ряди, які вимоги до неї і що ви їй можете дати, які можливості? От, наприклад, ми сьогодні в даному часі проводимо вишкільні табори. У нас вже спочатку йдуть вони постійно. Ми, наприклад, якщо людина хоче, наприклад, до нас, я вам кажу, поважаю, ви патріотичні люди, ми в деякій мірі проводимо бесіду з ним, відправляємо вишкільні табори, де вони проходять. Вони відчувають наше життя, наші тяготи, наші ці. І він тоді відчуває саму свою роботу, сама суть патріотичного виховання, йде такий нахил. І вона тоді відчуває, починає відчувати, що я дійсно попав. Ну, дехто каже, що ой, хлопці, вам. Ви важко живете, мені це важко, я не буду працювати. Ми їх не відкидаємо, кажемо, кожен в своєму суспільстві повинен зайняти своє місце. Одні, наприклад, керувати державою, наприклад, другі виконувати свої обов'язки, одні воювати. Це, знаєте, це як бджолиної сім'ї, кожен повинен мати свою соту і виконувати свої обов'язки перед суспільством. Це перше наше завдання для того, щоб українці зрозуміли, щоб вони проснулися і завжди подумали, як живе мій сусід? От, чи його добре, чи його не, повернуться до людей. У нас звичка така в українців, він проснувся, так, в мене є, пожрати все, а все остальне мені по барабану. Такий от вишкіл, це все ж таки якби тест на придатність, чи можливість там, пізнати себе і зрозуміти, потрібно це тобі? Більше чи ні? Тест на придатність для нього особисто. Він має зрозуміти, чому він сюди прийшов, чому він це робить і для чого він це є. Я хочу додати, це просто людина має оприділитися, ким він може стати. Якщо у нього є бачення, якщо у нього є бажання, ну немає можливості бути військовим, військовій частині. Він може бути громадським або політичним діячом. Він має визначитися, і якщо людина християнин, ну я на це вже так якби не суттєво б'ю, хоча віра і релігія, вона одна із ключових платформ громадськості. Ну хай навіть не в цьому. Якщо людина сама себе поважає, поважає своїх предків, поважає своїх сусідів, не аватар, який просто по п'яні поговорить, а дійсно людина, ну, прочувствувала в цьому, під час цього вишколу, вона побачила, зрозуміла, що є медицинська частина, де можна пораненого витягувати, а є ідеологічна, є такі речі, де, ну, відчув ти себе в цьому колективі, і можна тоді участвувати, не обов'язково там бути воїном, не обов'язково там ламати комусь ребра. Можна бути громадським діячом і зробити набагато більше речі, щоб люди бачили світло і до світла тяглися. Ну, наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що завітали до нас. Дякую, дякую за цікаву розмову. Глядачам нагадую, дякую. Це була програма «Гість у студії». Бережіть себе!